10 травня Володимир Навроцький, головуючий суддя Хмельницького міськрайонного суду, оголосить вирок у справі розгляду кримінального провадження за обвинуваченням і подеякона Хмельницького Свято-Покровського собору Ігоря Слободяна за частиною 2 статті 125 Кримінального кодексу України «Умисне легке тілесне ушкодження, що спричинило короткочасний розлад здоров'я або незначну втрату працездатності». Про це Володимир Навроцький сказав на судовому засіданні 9 травня, на якому відбулися дебати. Прокурор Віталій Гринчук розповів. Обвинувачення була повністю доведена зібраними під час досудового та судового слідства доказами. Також під час досудового слідства було проведено слідчий експеримент із потерпілим Ананівим. Було допитані свідки, які також підтвердили обставини вчинення кримінального правопорушення. Прокурор просить у суді покарання обвинуваченого у вигляді 2 років пробаційного нагляду та задоволення цивільного позову потерпілого, виплати 237 тисяч 924 гривень 80 копійок за моральну шкоду та видатки на 12-денне лікування. Такого ж покарання просять і представники потерпілого. Андрій Йосипов розповідає, вивчив відео з собору, де зафіксований інцидент, і каже, Ігор Слободян привселюдно бив Артура Ананіва не для того, аби втихомирити хуліана. Послідовність цих дій повністю виключає можливість навіть натяку на таку мету, як затримання особи з метою доправлення до правоохоронних органів чи з метою припинення вчиненого будь-якого там адміністративного правопорушення. Дмитро Зеленюк каже, його підзахисний наразі служить ЗСУ, а на час бійки був звільнений з війська і, за його словами, велика кількість прихожан в соборі його обурила. На сході України велика кількість колаборантів, а також посібників росіян були саме попами Московського патріархату, він не міг залишитись в осторонь і прийшов до храму для того, щоб висловити свою громадянську позицію. Його громадянська позиція звучала: скільки ще людей має загинути, щоб ви перестали ходити в Московський патріархат. Обвинувачений Ігор Слободян розповідає. Це просто знущання над законом. Як гарно все перекручує, йде богослужіння, купа дітей, людей, і не просто людина кричить, а робить певні дії, розливає води, кричить. Ніколи собі таке не дозволив би, щоб піскнути, чи йокнути, чи підняти голову під час читання Святого Євангелія. Потім видратися до отця протодіакона, поперевертати там, щоб розривати на ньому обличчя, і після цього розказувати нам цілий рік, яка золота, гарна людина і військовий. Я рахую, що ніколи би не зробив би воїн такого. Захисник обвинувачено Роман Косюк розповідає. Замовний фарс на догоду з певним політичним силам, більш ніяк це назвати не можу. Відбулася провокація за участю цього в лапках потерпілого, після якої натовп обдурених провокаторами людей захопив собор. Суддя оголошує засідання закритим та каже, 10 травня вранці суд ухвалить вирок у цій справі. Нагадаю, 2 квітня 2023 року під час богослужіння у Свято-Покровському кафедральному соборі відбулася сутичка між тоді колишнім, а наразі військовослужбовцем, який продовжує службу, і помічником священника, після чого викликали поліцію та повідомили СБУ. В результаті того дня відбулися збори міської громади, на якій більшість проголосувала за перехід храму з УПЦ в ПЦУ. Світлана Поробок, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.